Слава Україні, друзі! Слава всім героям, живим і тих, яких з нами нема. Сьогодні хотів би звернутися до вас, сказати про пару слів про такий собі експеримент Москви над українським суспільством. Це експеримент, який вже багато-багато років, я навіть не знаю, це точно, що не 25, длиться і продовжується. І дасть Бог, настав час в нашому житті побачити саме завершення цього експерименту і висновок волі України. Що цей експеримент получить, що Україна є вільна і з неї її не подолати, так як вважає Кремль. Вона є інтелектуально розвинута набагато більше, ніж він думав, цей Кремль. В чому цей експеримент? Цей експеримент на сьогоднішній день ми почали зіштовхуватися з Януковичем, так? З його конкретно. Всім привіт, друзі, привіт, Лесик, всім, Олена, всім, хто є, хто присутній, хто дивиться етер. Можемо також спілкуватися, я буду намагатися читати також, щоб ми могли поспілкуватися з вами. Дивіться, я хотів сказати про цей експеримент, який ми почали дуже добре бачити з Майдану. В той час, коли на Майдані було повстання проти режиму Кремля, після того узурпація. Поки люди дихали газами, відпльовувались і лили сльози, ховали своїх побратимів, в копоті цієї від резини пропахші стояли в шоці, не розуміли, що в цей час ділилися посади в мікрофон. Там Турчинов виконуючий обов'язки, Аваков міністр внутрішніх справ, потім вибори однотурові, там траляля, щоб війни не було. Пройшов такий собі заміна облич, але сам експеримент не закінчився. Сам експеримент, він під собою має таке, якби, мету дізнатися, чи зможемо ми замовчати, стулити пельки і бути рабами і працювати. Як це обережно з нами можна зробити? Сьогодні Генпрокуратура, МВС, Верховна Рада, СБУ, все взагалом, що сьогодні є, грубо кажучи, ближче до силового апарату, то є біч. Біч Кремля, то є такий батаг Кремля, яким він батагує українців, ставлячи їх на коліна там під Верховною Радою, заганяючи цим батагом кремлівським в в'язниці, якщо треба, цим батагом виганяючи з України аж в Москву агресору. Це є батаг, якби біч цей Кремля. І наскільки ми його витерплюємо, хто не витерпів, той помирає, там ще щось. Але практично цей експеримент показує сьогодні всьому суспільству світовому, вільні ми чи ми раби. Дивіться, як дивиться суспільство. Дивись, Україна пішла проти Януковича, подолала його. Тут прийшов інший, патріотів їхніх видають агресору. І разом з тим бачать псевдоатошників таких там, якісь там бригади, що він там вигадує, де він там був, чи ще щось, стоять на черзі за квартирою, десь ожидаючи це, не звертаючи уваги на те, що твориться. Це є також експеримент розвідку, експеримент боєгузливості, запроданості. Цей всей експеримент ми проходимо. Московія – це є, ну, якби, диявольський такий там трон, якби, престол чи що.
І вона випробує сьогодні. Сьогодні поліція на сьогоднішній день намагається через цей онлайн, показати себе перед своїм шефом, роблячись безглузді речі, взагалі не розуміючи, що, навіть не вміючи їх робити. Сьогодні якийсь СБУшник, тіхар, який розуміє, що він під патронатом ФСБ і не хоче про це думати, бо йому треба зарплату, бігає, винюхує десь щось про патріотів, щоб їх, як на Майдані, вони винюхували і вивозили кудись в ліса, катували. Знаєте, ну я вже не кажу про Генпрокуратуру, там де це безмозла тварина, такі як Луценко, який взагалі просто не розуміє, що казати суспільству, що воно робиться, чи його там вже прибили десь. Він, ну, незрозуміло. Але все це іспитує нашу, якби, думку, волю і реакцію. При цьому є багато потужних організацій, які, якби, називаються патріотичними, але вони взагалі бездіють там від крику до фаєра і не більше. Ну, це є просто фанати футболу, які просто вболівальники. Вони не можуть зробити більше, тому що вони просто вболівальники. Ну, це що, якби, це зрозуміло. Але дивіться, цей експеримент довів одного часу Україну до того, що наші громадяни, наші українці валялися в кущах, ловили щурів, їли своїх дітей. Розумієте? До чого саме цей експеримент йде? До чого саме по коловрату сьогоднішнього життя ми підходимо? І що саме в той час робили наші пращури, робили наші, якби, діди, як Україна, що вона робила? Вона мобілізувалася від цього безвиходя, від цього такого тиску. Не було, що вже просто виходу, і вона мобілізувалася. Зараз це повторюється. Так само був Конгрес, була оголошена так само Україна незалежна. Так само починалася і УПА, Українська повстанська армія, і всі мобілізувалися. Я хочу вам сказати, я щиро вам скажу, може воно буде там парадоксально для когось, але я б нікому не побажав в цей час опинитися в УПА. Чому? Тому що всі сьогодні там марш якийсь УПА, там ще щось, цирк якийсь УПА, і ще щось УПА. Це все іграшки, це кіно. Це те ж саме, що Страсті Христові подивитися, як Христа розпинали, і думати, ай-яй-яй, а як цікаво, і так, і все. Це я чотири людини, яких досі вспоминають, які тримали там чекістів, які оточили їх там і технікою всі відстрелювалися. Чотири людини, яких досі діди в горах пам'ятають, кажуть, того там при річці вбили, того нижче, того прям тут, а того наздогнали аж там. І вони пару годин тримали бій, і вони розуміли, ці чотири людини, ви задумайтеся собі, вони розуміли, що вони звідси вже не вийдуть. Це те ж саме наліпки, які газети, оголошення через чекістські ЗМІ, що якщо ви відмовляєтеся, здаєтеся, як повстанці, буде амністоване, все буде у вас нормально. І ми не будемо вас. І я вірю, що багато хто здавався тайком, тихесенько, поки ніхто не знав, бо рятував своє життя таким чином. Бо зрозумів, що УПА це не так уж і легко. Це дійсно треба бути воїном, і це треба бути істинним, реальним, не штучним, не вигаданим. І ті всі багато легенд собі кожен казав, що я не можу тому, що от тому, то я не можу. О, і ще, і то, і оце я теж, і за цього я також не можу. Розумієте? Але внутрішньо він знав, що він є відступник, він є
Він запроданець, він продався. От що він знав. Але емоції самовиправдання, намагання якось показатися перед селом чи ще щось, вони потребують саме таку брехню, постійно щось вигадувати. Але були і ті, які не здавалися і заявляли, ми не збираємося здаватися. Тому на сьогоднішній день я хочу вам відверто сказати, що УНА не збирається здаватися. Не збирається здаватися штучно створеним, вигаданим пропозиціям системи. Не збирається здаватися якимось, знаєте, тишком там вирішувати якісь питання з приводу компромісів цієї системи. Ми не бачимо цю систему українську. І я відверто, як виконуючий обов'язки командира УНА 2-го центрального легіону, вже аналіз свій зробив. Сьогодні когось може цікавити гроші, щоб у нього були гроші, щоб у нього було поїсти, що він дуже-дуже, і акцентують на це увагу. Інший лізе в політику, починає казати, як правильно має бути в політиці. Але ніхто не, даже думки собі не бере, що може зараз статися в Україні. От просто миттєво. Бахс і статися. І що він буде робити? Грошей він зможе здобути. Їжу так само буде повзати, як щури, лазити чи що. До чого маємо бути готові ми сьогодні? І що це за експеримент Москви на сьогоднішній день, який ми вже розуміємо заздалегідь з попередженнями від Бога, від наших дідів і взагалом від нашої нації, які ми маємо. Яким чином, якщо ми здамося, будемо здаватися чекістській системі тайком, тишком і казати, ми якби і з вами, але ми і там, і тут, то це є, воно способствує їм проводити цей експеримент і вдає їм повну таку силу, підкріплення для того, що так, нація продажна, вони роблять висновки. Це посміхаються, кажуть, от ти молодець, от ти молодець. А насправді вони знають, хто ти, який здається тихесенько, який відсіджується там тихесенько, не звертає уваги, не каже, що я чуть що скажу, що я не бачив, я не знав, чуть що. Вони всіх бачать, вони всіх знають, і вони всіх ведуть і розуміють, що це є такий-то аналіз людини, це є боєгуз, який самохвал. Він може приїхати і сказати, я був в АТО, я робив там те, ми там з хлопцями робили, але даже боїться, коли йде якийсь пластмасовий авокоп чи ще хто, він лякається, він раб, на ньому ярмо, москальське ярмо. Він, в нього вибачаюсь перед дівчатами, щоб сказано, що яйця зжимаються, коли бачать когось з представників такого держапарату московського. Розумієте? От цікаво, якого ви духу, яка у вас сила? Українці, козаки, чи ви люди, які громадяни, просто живуть і вони не знають, що тут твориться, брешуть самі собі, іншим брешуть, намагаються заздрити, там, досягати недосягаємих речей, працювати, клясти, там, що так все погано. Хто ви? Якщо ви вільні козаки з розумінням ставитеся до любої ситуації, зважуєте, робите аналіз, ви маєте зрозуміти, що ситуація в Україні на сьогоднішній день критично. І що не сьогодні, а завтра до вас прийдуть і заберуть все, що ви заробили. І то, що ви накрили собі стіл, так само змиту. Це вже було в віках,
Ми розуміємо, що це гряде в Україну, і багато хто вже розуміє, про що я зараз кажу. Тому це експеримент Москви, який вона намагається сьогодні зробити знов-таки в Україні, довести нас до відчаю. Але в цьому експерименті і в спробі на нас зробити те ж саме, знову ж таки вони втикаються в військо, яке починає зорганізовуватися. І це є добро, це є дуже круто. Тому і цей тиск на нас вже є корисним. Для того, що ми бачимо зрадників, ми бачимо, аналізуємо сильних, відсівається всяка шушваль, і ми стаємо в одну лаву в сильних і міцних. Тому я хочу вам сказати, що у Івана Бубенчика в Умані було дуже для мене, як і він сказав, так і для мене, це дуже багато людей. Там 150 людей, чи там, ну це дуже багато, я вам хочу сказати, людей, які приїхали, які прийшли і побачили. І це визначення на конгресі, визначення на цій зустрічі, це визначення сильними людьми, це прийняті рішення українцями, це не прийняті рішення преференціями, преференціальними запроданцями, там, стризубами, там, аж чуть ли не на носі собі, там, сережками чи ще щось там, де ж прям вибрито все. Це не ті штучно створені ляльки, які розказують про Україну, а це саме ті, які дійсно українці. І слава Богу, що ми є. Наступна зустріч буде в Тернополі, ми готуємо, дасть Бог, буде це все, якби, ще раз підтверджувати і підкреслювати владу Конгресу і силу на сьогоднішній день, що влада міняється, набирає оборотів, і Україна повстає. І сьогодні технології, дасть Бог, нам допоможуть так, що не буде цього голодомору, а буде все навпаки, не так, як готує нам Москва. І з цим зіштовхнеться вже сама Москва, так, як вона доводила нас в 33-му. Тому я хочу також сказати всім легіонерам, хлопцям, які більш так, ну, про такі, знаєте, ну, силових структур, які в нас присутні, ті, які були, працювали в Міністерстві внутрішніх справ, і там в розшуках, і хлопці, які там військові, які також були на посадах, ті, хто у нас в легіонах. Я хочу, щоб всі зрозуміли, це не є опозиція військова в легіону. Це є військо, яке ми не граємо в політику. Ми не намагаємося повернути якісь посади якомусь там полковнику, який їх втратив. І він, якщо долучиться до нас, він буде мати знову ж таки ту посаду. Це не те військо. Ми на сьогоднішній день ті, які в самому такому скрутному становищі беремо на себе відповідальність, і народ, наш двигун, який народжує нас і дає нам силу. І як і фінансово, і ресурси, і взагалі загалом рушити. Це у нас. У нас є єдиний кандидат. Що це таке? Єдиний кандидат на сьогоднішній день – це сила, яка робить нас для того, щоб нас знали і розуміли. Знаєте, велика проблема в Чечні була, коли вони напали на людей, сказали, що це терористи, да? А їх і сказали, це терористи, а там почали відстрілюватися, відбиватися люди. Почався бій, зав'язав. Всі думають, хто тут такий, ми ж не знаємо, і ми не розуміємо. А ми сьогодні робимо, слава Богу, завдяки Конгресу і єдиному кандидату, для того, щоб нас знали і нас розуміли. І тому для цих прокремлівських покидьків це буде дуже важко зробити. Тому що коли нас знають і розуміють, нас знають Україна і нас розуміють Україна. І якщо хоч якась буде провокація проти єдиного кандидата, Конгресу рішення прийнято, проти УНА,
то може це перетворитися негайно на велику-велику біду для них. І це є факт. Тому ми і всі, я запрошую дуже сильно розуміти, для того, щоб нас мають більше що знати і більше розуміти, що кінець ВР, кінець МВС, прокуратури і цьому експерименту ми можемо тільки з вами покласти. Щоб цей експеримент не довів нас, знову ж таки, і наших дітей, валятися по углах, по лікарнях і помирати з голоду. Тому сьогодні ми маємо з вами згуртуватися і закінчити цей експеримент і перевести його на них. Хай вони самі проходять цей експеримент і самі відчувають те, до чого доводили Україну і всі держави, і всі населення, які вони тероризували. Саме таким чином ми розповсюдженням про єдиного кандидата Івана Бубенчика, про рішення Конгресу, що МВС і Генпрокуратура і вся ця Верховна Рада не є легітимна, це є злочинне угрупування олігархічне. Саме таким чином, що ми показуємо те, що Конгрес бере на себе всі уповноваження влади і управління Україною, а саме Конгрес составляється із саме вас, всіх українців, який готується сьогодні і гряде сюди другий національний український конгрес. І саме так ті рішення, які приймаються на конгресі, це є рішення, які приймає народ. Це є процедура народовладдя, яка стоїть як пан в своїй хаті і дивиться на ворога і на якихось оцей олігархат незрозумілий, який вже виявили, зрозуміли, і ми приступаємо до цього. От пишуть смс, Київ, головне повторювати за що? Хтось так бере і дзвонить. А так, ну, може, не бачить, що... Головне повторювати заяви Конгресу, заяви сильні та зрозумілі. Правильно. Для цього я і повторюю. Люди, добре, подумайте розумом, ті, хто не втратив свій розум і має. Що таке Ляшко? Це клоун. Що таке Кличко? Це спортсмен. Що таке Добкіни? Це наркомани. Якісь баби, там, вибачаюсь, там, ну, не при дівчатах, але ну, проститутки. Якісь чиїсь просто коханки, чи хто це такі, взагалі, взагалом. Цей Порубій зі справкою, цей Аваков, засівший якийсь, блін, якого вже з самого 2014 року кричать геть, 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 вбивця Сашка Білого і все, узурпатори, той Турчинов комуніст. Це все є шобло, яке, ну, не може бути воно нашою владою, зрозумійте, не може. Бо воно і є той прокремлівський експеримент, який проводить Москва. І саме Конгрес є, як це, протиотрута сьогодні для всієї України. Саме процедура Конгресу, ту, яку нам на сьогоднішній день в онлайн-режимі з Америки, як живуть держави, да, як вони... якби їхній такий конструктив сьогодні передає нам, не щоб не чекати, ще раз повторюю, десятки, двадцяти, що Севдепія нам нав'язує, щоб ми зрозуміли, що таке відеомагнітофон, нам треба цілі роки пройти було, що він, як він так показує, що це таке, це як якісь дикарі, обіз'яни, тварини якісь. І саме це Севдепія нам сьогодні питається утримати в цьому, як тільки можна, як диявол. Але онлайн-трансляція Рустама Ташбаєва, пропозиція інструмента Конгресу, володіння своєю державою і як влада народу, це є факт, процедура, і це доречно і логічно. Подивіться, що робиться пластмасова молодішою якась там, я не знаю, за що вони туди йдуть, ту поліцію працювати. Вони що, не бачать, що це є
безглуздий якийсь божевільний дім. Це взагалі непонятно. Але гроші, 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 їсти, їсти, їсти. І саме так москалі намагаються дожимати. От ти голодний, іди і роби ці безглузді речі, щоб прогодувати свою. І ці зрадники йдуть для того, щоб задавити українця і нагодувати свою сім'ю. Вони будуть їсти інших дітей для того, щоб своїх прогодувати. Це є не рідня, це є варварство, це є чужинці в Україні. От, так що, зараз я хочу звернутися до тих, хто чекає екзекюти. Тих, хто вже панікує, я знаю такі є, а де вона ця екзекюта, там легіонер, там записалися, все, і чекають, да що там немає екзекюти, що робити, що ж тоді, що це таке. Я хочу звернутися до таких людей. Дивіться, що вам потрібно, що ви хочете бачити. Вам потрібно доповісти про те, що сталося, тоді-то, тоді-то. Чи як вам треба, що ви хочете, чи ви хочете побачити вживу якесь покарання, чи ще щось. А тим більше, коли це кажуть мужики, які мають сили, да, то сідає, потроху вже вечоріє, і то пишуть маловато світло. І просто що я хочу вам сказати про те, що ви чекаєте. Я розумію, що ви чекаєте, щоб побачити, щоб все вирішилося, а потім ви скажете, о, це клас, оце клас. Але так, знаєте, це просто не співучасники рятування України, це просто споглядачі там, просто як якісь, знаєте, в кіно сидять і поглядають, і критикують цей фільм. Якщо ви маєте силу, ви маєте волю, ви маєте розуміти, що це таке, як воно працює. І якщо нема зорганізованості, якщо є такі панікьори, які починають панікувати в лавах, починають возникати, там багато питань, їх сразу багато, то так не побудуєш. Це полумужик, полубаба, розумієте? Тому тим, хто очікує її, готуйтесь до того, щоб ви побачили це, а ще більш ви можете бути тими, хто і буде виконувати. Екзекута – це є виконавчий орган. Виконавчий орган. Багато таких сильно крутих було, які розказують, в мене там 200 сабель, там у мене 500 сабель, там. Так а де ж ваші саблі, цікаво? Де ж ви таїтеся? Да ви просто брехуни, ніколи не було у вас цього. І ви брехали для того, щоб десь взяти там 3 тисячі гривень чи 4, може дадуть там якісь олігархи, там підкинуть там і піду собі, куплю в Ашані там поїсти щось. Це що? Де ж ваші саблі? Де ваші люди, які там таємно чекають, чи що буде трапиться, вони зразу виходять. Де я таких бачив балаболів вже стільки, що вибачте. Тому виводьте своїх людей, працюйте, свої саблі, виводьте. І не треба чекати від когось, що хтось приїде і буде казати, як американці, от ми приїхали, ми таємно екзекюта, ми то тут, кого тут убити і покарати, от ми фотографія Ташбаєва, це ми. Що ви собі взагалі вважаєте? Ви взагалі уявляєте, взагалі, що ви чекаєте? І чого ви не можете дочекатися? Взагалі, ви задумувались хоч раз над цим? Що то таке? Дивіться. В Дніпропетровську зарізали прокурора, там, зампрокурора, да, там, ножом. Ви ж також думаєте, так, що це треба зробити? Чи, допустим, там ще когось розстріляли? Чи ще це треба, щоб, як ви вважаєте? Ну, да, я не кажу, що це там працює чи ще щось, але ви маєте дивитися за новинами, маєте дивитися, робити висновки, що є, і де ви в цих новинах, що ви робите, що ви робите.
панікуєте, кричите, де цей екзекюта чи ще щось. Тобто намагаєтеся повчити когось, як правильно робити. Організація, конструктив, чітке підпорядкування – це є сила. Українська народна армія на сьогоднішній день – це є кінець безкарної цієї епохи, яка розвилася в олігархат. І саме ті, хто сьогодні розуміє цей механізм єдиного кандидата, Конгресу, по-перше, як влади в Україні, єдиного кандидата і силових структур, які сьогодні, як би вам сказати, ростуть на сьогоднішній день і будуються, той зможе зрозуміти і те, що далі можна робити. Тому це все, коротше, забудьте, ви не дочекаєтеся, ті, хто чекають. А коли ви будете працювати, коли ви будете долучатися, коли ви будете допомагати будівництву, тоді ви будете бачити, ви будете розуміти, і це буде саме основне для вас потіха, якщо це є потіха. Бо всі люди, знаєте, хліба і зреліща, кажуть, очікували. Так, от пишуть, що у те потрібно спочатку слідство, конкретні докази, обвинувачення, вирок трибуналу, без цього звичайна банда, яку дуже швидко зроблять терористами. От ще раз хочу сказати, правильно, це москальська тема, зразу зробити того, хто починає справедливий суд, чи да, правоту, зробити терористами. Але дивіться, оце і є Конгрес, єдиний кандидат і УНА, це є те, про що я кажу. Нас мають знати і розуміти. Коли нас знають і розуміють, тоді люди можуть обирати. Оце нам потрібно, а це нам не потрібно. Невже в нас такі люди, які бажають там головою об стіну бахнутися і померти? Вони обирають те, що найкраще. А нам треба дати зрозуміти і те, що ми робимо, ми даємо розуміти, що це є найкраще. Конгрес є найкраще, є єдиний кандидат від народу, і народне рішення, і народна армія – це є найкраще. А ті панікьори, які там починають крутити, віляти десь, вони тільки оттягують, вони руйнують, вони просто знищують Україну своїм там вони не можуть там, витримки в них нема. Вони не можуть, вони як, знаєте, полумужик, полубаба, я до чого кажу. Це в таких лавах, це дуже небезпечно. Саме ті люди, які долучаються, пропозиції дають, доєднуються і починають працювати, вони бачать конструктив. І вони вже можуть якби вирішувати ці, і бачити це. Тому долучайтеся до будівництва. Ще раз я хочу дуже подякувати вам, друзі, ті, хто були, ті, хто приїхали і своїм ходом, і машинами. І якби я дуже хочу подякувати вам. І ще на останок я хочу сказати таку річ. Знаєте, людина, вона сама по собі має як плюси, так і мінуси. Знаєте, навіть у Христі, як написано, казали, одні казали одне, а інші інше. Так написано, як даже казали о Христі. Тому той, який лікував, той, який вдавав, реально він був досконалий. Але були думки і одні, і інші. Так що саме так, і я тебе прохав вислати агітаційку, а ти поки що на ворогів, що то я не поняв. Перейшов на ворогів. Не зрозумів я, що то тут з помилкою. Дивіться, людина, що я хочу сказати зараз, це перешкода, щоб ми розуміли, людина сама по собі, вона має багато таких дешевих, слабких, таких звички, знаєте, любить гроші. Любить поїсти, любить, щоб їй було зручно постійно, щоб було класно. І коли людина може стати
грубо кажучи, головою, президентом, так? Президентом. Ви бачите, як Порошенко? Він наговорив стільки багато, а потім раз, шоколада наївся і завалився спати там десь, розумієте? І ніхто його вже і не бачить. І ніхто і не знає, що він там робить, що ні. Просто поїхався, сфоткався там, там розпродав щось ще, грабує і тому подібне. Тому ці погані звички, на них має бути клітка, розумієте? Для того, щоб вони не вилазили. І ця клітка має бути сам народ, розумієте? А коли хтось ховається від народу, це погано. Любий цар, щоб розуміли, який ховається від народу, це вже є небезпечно для самого царя і для самого народу. Як би воно не було, як би воно... Це вже є, знаєте, коли якась відчуття якоїсь шкоди чи ще щось. Тому головнокомандувач від війська не ховається, від народу він не ховається. Він виходить, спілкується спокійно і не боїться. Якщо в нього нема якихось там звичок, там, якихось там жадібних, якихось там таких, знаєте, там шоколадних, правильно сказати, таких моментів, то йому і боятися нема чого. Розумієте? Він постійно буде з народом, буде постійно радий народу. Тому саме народ має перепровіряти. Ви бачите, як ми забули перепровірити Порошенка після Майдану? Скільки він на Майдан виходить і доповідає нам? А? Вообще не виходить. Він ховається, він прилякається, втікає. Знову кортежі їздять. Ставить цих молодих хлопців, які йдуть в українську армію, стояти і дивитися, щоб його, йому проїхати нормально. Це нацгвардійця він ставить. Ви розумієте? Він сьогодні поліцію цю ставить собі. Ставить собі для того, щоб його там ніхто не зустрів по дорозі, розумієте? Щоб його там не бахнули по голові нормально. Повстанці, розумієте? Він у нас прокремлівський покидьок катається кортежем і нічого в не змінилося. Він всім просто набрехав і сказав, да, ага, добро, не буде ніяких кортежів. Як там Яценюк казав всі ці. Це покидьки, які сховалися від народу. І якщо це, ну, господар, гетьман і якби обранець народу ховається від народу, це ганьба. І нема ніяких виправдань тому, чому це він ховається. Це вже є підозрілим, розумієте? Ось в чому про механізм цієї клітки, там, паркану, такого кола, яке не випускає ці шкідливі звички, щоб вони впливали на народ України. Якби це є, це коло, це постійне спілкування з суспільством. Якщо його нема, це значить дуже погано. Це значить, є що ховати. Людина може зайнята, може вона спивається, може вона колотися почала, може вона розпродувати Україну. Багато-багато чого, може вона померла взагалі. Розумієте? Подивіться на Михаїла Саакашвілі. Він приїжджає і спілкується з людьми, їздить в маршрутках. Люди його зустрічають, там Черкаси, Одеса. І ця людина, реально, її вигнали просто з України. Розумієте? Зараз, вибачте. Фу! І дивіться, ця клітка, да, вона була, вона чітко не вдавала поганому нічому, щоб ми бачили в нього, бачили тільки добре, тому що він був присутній з народом. І саме, дасть Бог, я також бажаю і Івану присутствувати постійно з народом і бути поруч з ним, як, так само, як цей дуже добрий приклад у Михаїла Саакашвілі,
це бути і не боятися. А Порошенко боїться, тому що знає, що кулю в лоб отримає. Аваков взагалі там для нього це взагалі ворожа територія Україна. Тому що він знищив націоналіста Сашка Білого, знищить до сьогоднішнього дня. Це є прокремлівський покидьок. І розказує, що це МВС у нас якесь. І все, їх нема вже в народі. Це злочинці, яких треба виловлювати, заарештовувати і виключати вже їх канали. І включати канали народні, включати мозги народні, розуміти, що є Конгрес, і готуватися всій Україні до Конгресу, який буде вирішувати сьогодні долю. Долю українського народу, нації і нашої держави. І якщо треба буде мир, буде мир. Якщо треба буде війна, буде війна. Але і те буде зорганізовано в єдиному дусі, розумієте? А я вірю, що Бог дозволить нам зробити все без кровопролиття, тому що наша нація дуже високо інтелектуально розвинута, і ця наша родина зможе цих азіатських таких полукацапстанських потвор просто приучити як собаку. Фу, до мене там сидіти і тому подібне. Тому дасть Бог нам зрозуміти, хоч я довго трохи сьогодні, але зрозуміти, що експеримент над нами, якщо ми не зупинимо, доведе нас до просто мору, згуртування нас і організація УНА Української Народної Армії і єдиного кандидата Конгресу дає нам силу і спасіння, рятування України, сам Бог дає і свідчиться. І ми маємо дивитися на це і підтримувати це. І спілкування з гетьманом, президентом, як би він називався, з народом, це є свідчить. Не в клітками, не з якими силовими вже структурами, які мають бути скорочені до того, що у нас є народ наш, силова структура єдина. І спілкування з народом – це є свідоцтво того, що людина постійно доповідає. Тому давайте будемо разом з вами, по-перше, дивитися проукраїнські, думати проукраїнські і робити все проукраїнські. Слава Україні! Дасть Бог, от без, кажуть, без кровопролиття не буде, але дай Бог, менше б, щоб пролилося. Дай Бог, всі тут наші. І ті, хто в наймах зараз, раби там також, є багато українців, які діти не розуміють, що це, хто їх там взяв і до кого вони працюють. Бачиш, вони роблять як шнирі. Порошенко, він ставить, щоб мені проїхати, там Нацгвардію поставити, там олігархат, Медведчук їде, поставте, Нацгвардієць, ви представте, вбивають українців. На сьогоднішній день, скільки трупів, скільки всього пережило лихо від агресора, а Медведчук їде, йому нацгвардійці стоять, я навіть не знаю, хто там в тих машинах проїжджає, розумієте? Може там Путін проїжджає в цих машинах, розумієте? Може там їдуть взагалі самі, ну там, вони навіть не знають, хто-то їде. Але вони стоять і вони охороняють. І роблять те, що їм сказали. От у них така служба починається, севдеповська служба. Далі їм дадуть метли, скажуть замітати, під бровками прибирати і тому подібне. І це все перетворяється знов-таки на Совєтський Союз, на цю севдеповщину. Тому давайте закінчувати цей експеримент над нами разом, давати прикурити їм разом і агітаційно інформаційну політику для того, щоб знали нас і розуміли, і підтримували, робити разом. Все, з Богом. Слава Україні. По-перше, Бог і Україна.